138 дітей загинули за час військової агресії Росії на Донбасі, і це лише офіційно підтверджені дані. Напередодні у Києві влаштували соціальну акцію. Столичні школярі писали портрети своїх однолітків із прифронтових територій. Як усе було, розкаже Юлія Касян. Вони особисто ніколи не бачились. Дві школярки Софії, художниця з Києва та її тезка з Лисичанська, зустрілись випадково. Одна намалювала портрет іншої. Наверное, Соня, как бы легче рисовать тоже Соню, ты как бы понимаешь. Її теж характер. Щоб юні художники зрозуміли не лише характер, а й ті життєві обставини, в яких опинилися діти з прифронтових територій, у Києві волонтери організували соціальний проект. Дітки із Лисичанська зробили фото і направили нам сюди, в Київ. Здесь силами дітей юних дарувань Дарницького району ми робимо портреты из фото. Дети, которые рисуют, и дети, которые на фото, они как бы становятся родными, и расстояние между ними отсутствует, как бы они прикасаются друг к другу. У виборі матеріалів та техніки юних митців не обмежували. Писали портрети в два етапи, майже без допомоги викладачів. Діти стверджують, прагнули передати людину на фото максимально реалістично, хоч іноді домішували й фантазію. В каждом детском взгляде свой мир, который отражает ее отношение к войне. Если сравнить с другими детьми, она очень оригинальная. Она стоит в необычной позе. И это, наверное, показывает ее креативность. Или просто она испугалась камеры. Плохо, что там война, но она пытается быть веселой. Мне по портрету кажется, что она добрая, хорошая. Она хочет, чтобы ее любили, чтобы у нее все было хорошо в своей стране, в своем городе. Я хотела бы посмотреть на ее реакцию, с ней пообщаться. Щоб діти змогли познайомитися з героями своїх портретів ближче та подружитися, на зворотньому боці залишили свої координати. Дітям завжди цікаво з кимось спілкуватися, знаходити собі нових друзів. Нехай це буде по фотографії, але вони вже відчули характер цієї дитини. Готові малюнки волонтери передали дітям у Лисичанськ. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер.